Є два варіанти. Померти від коронавірусу, да, готові померти від коронавірусу, але не від голода. Із 9 години ранку площа перед Закарпатською обласною адміністрацією виглядає так. Сотні приватних підприємців Ужгорода вийшли на мітинг. Основна умова – дозволити їм працювати попри червону карантинну зону. Через декілька хвилин до мітингувальників вийшли заступник голови Закарпатської ОДА Олег Куцюба та мер міста Ужгорода Богдан Андрієв. Люди обурені, вимагають зняти обмеження у червоній зоні. У нас у магазин, ми маленькі магазинчики, за день зайде двоє чоловік. Як хто кого може зараз, во-первых, маючи маску, за день, наприклад, заходить 2-3 чоловіки, не більше. Значить, маленькі магазинчики можуть це заразити, великі магазини не можуть. Друге є, чим ми будемо платити? Я, наприклад, пенсіонер, я можу робити, бо пенсія, я інженер. Маленька така, що приходиться ще бути підприємцем, нанимати продавців. Чим я їм буду платити і хто буде ці налоги платити, якщо ми будемо вдома сидіти? Підприємці розповідають, через зупинку бізнесу годувати сім'ю просто нема чим. Іншого заробітку у більшості людей нема. Зі сльозами на очах просили владу послабити карантин. У мене ще троє дітей, яких треба кормити. Ви своїх, слава Богу, кормите, бо у вас є зарплата. А я не маю за що робити. Я не можу заробити дітям на хліб. Чого 60% бізнесу в Ужгороді працює, а другим 40% не дають? Чого в супермаркетах середній чек виріс на 100%? Чого електроенергію ми маємо платити? Ви не пропонуєте людям альтернативи. Ви говорите, закройтесь і все. За останні два тижні в Ужгороді подібні мітинги вже проводять втретє. Проте через збільшення кількості хворих на COVID-19 обласна чи міська влада безсильні у послабленні карантинних вимог. Тому вже звернулися до головного санітарного лікаря України Віктора Ляшка із проханням розглянути послаблення на державній комісії ТЕБ та НС. І що поліція не штрафувала? Або інша посадова особа на території області. Вона не може надати право ані дозволити, ані скасувати. Ще раз говорю, це рішення Державної комісії техногенно-екологічної безпеки, яке діє в межах функціонування постанови 641, що регламентує взагалі весь алгоритм. У нас критична ситуація, як безпосередньо в самому місті Ужгороді, так і в цілому по Закарпатській області. Сьогодні ми маємо антирекорд. 379 захворівших. Заклади охорони здоров'я, які задіяні в наданні допомоги хворим на COVID-19, забиті вщент. Діалог між владою та підприємцями тривав майже 2 години. Проте сьогодні вирішити проблему мітингувальників так і не вдалося. Ситуація може змінитися лише після ухвалення Державною комісією відповідного рішення, яке очікують до кінця завтрашнього дня.